Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Верес розпочав весняну частину чемпіонату з перемоги. Тот гол, який забив Антон Єрьоменко, попаде серед кращих м'ячів в чемпіонаті взагалі. Яким бути оновленому стадіону «Авангард» обговорили члени спеціальної комісії. Проєктант буде резюмувати це все. Чи можливо його зробити з пожежної точки зору, чи можливо зробити його з точки зору безпеки. У Рівному упродовж двох днів стріляли. У 4-й спортшколі відбувся чемпіонат міста з кульової стрільби. Просто зібратися, лягти і виконати спокійно вправу. І все. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. У чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги стартувала весняна частина змагань. Рівненський Верес, який після 15 матчів посідав третє місце, вирушив у гості до аутсайдера Нікополя. Втім, порівняно з осінню, наша команда зазнала суттєвих кадрових змін. Змінився і Нікополь, який очолив знаний у недалекому минулому футболіст Сергій Валяєв. Тож, спрогнозувати, як завершиться матч, було непросто. Ніякої інформації по них не було. Я знайшов таке в інтернеті, де були контрольні матчі, і то на сайті гірника Кривий Ріг, де вони зіграли. І команда зіграла там гру 3-3, тобто команда і забивала, але тут же і пропускала. Тобто ми інформації ніякої не було. Оце немножко нас так насторожувало. Розпочали зустріч команди обережно. З перших хвилин було складно сказати, хто лідер, а хто аутсайдер. Яскравий спалах у дещо нудній зустрічі стався на 20-й хвилині. Павло Таргоній головою скинув м'яч на Антона Яременка, і той з льоту пробив під поперечину, відзначивши таким чином народження дитини. Тот гол, який забив Антон Яременка, попаде серед кращих м'ячів в чемпіонаті взагалі. Вийшовши вперед, Верес почав діяти обережніше, хоча саме наша команда була ближче до того, щоб подвоїти результат. То, що ми не допустили біля своїх воріт практично ні одного гольового моменту, це вже є хороший плюс для нас. Я не можу сказати, що ми там сушили. Ну, десь, звісно, була вже відповідальність, десь хвилин 20 останніх, де хлопці вже хотіли зіграти чисто на результат. От, це, може, і сказала, що лучше виграти 1-0, чим 1-1, і для нас би було б це неприємно. Тому, ну, ви ж самі бачили, що ми не питалися освіжити гру і випустили і Каблюка Тараса, і Сашу Лакусту. Я вважаю, що хлопці дуже ефективно війшли в гру. У підсумку Верес довів справу до мінімальної перемоги, яка стала 10-ю у чемпіонаті і першою в оновленому складі. Результатами задоволені, тому що привезли 3 очки в нашу копілочку. А грою, що сподобалось, сама структура ігри, мені понравилось. Те тактичне завдання, яке було поставлено перед командою, вони виконали. Я розумію, що вболівальникам би хотілося більше м'ячів. Ну, ви ж самі розумієте, що це перша гра, офіційна гра. І хлопці в цьому складі вийшли, скажімо так, перший раз. Серед інших поєдинків туру цікавими для нас були насамперед два. Столичний «Арсенал», який взимку суттєво посилився, без проблем розібрався з лідером другої ліги «Колосом» з Ковалівки. Вже на 10-й хвилині каноніри вигравали 2-0, потім забили ще. І лише на 84-й хвилині «Колос» провів гол престижу. Переконлива перемога «Арсеналу» 3-1. І, судячи з усього, кияни, попри нинішнє 8-е місце, налаштовані поборотися за вихід до першої ліги. В іншій центральній грі Чернівецька Буковина приймала Стрийську Скалу. Понад 4 тисячі чернівецьких вболівальників змогли побачити багатий на моменти матч, який завершився сухою нічиєю 0-0. Цей результат дозволив Рівненському Вересу піднятися на другу сходинку у турнірній таблиці. Наступну зустріч рівняни проведуть найближчої суботи, 2 квітня, о 14-й годині вони прийматимуть Буковину, яка відкотилася на 5-те місце. На стадіоні «Авангард» увесь цей тиждень тривають підготовчі роботи. По вологому полю їздить каток, аби створити футболістам максимально комфортні умови для гри. Ми буквально 3 неділі назад підсипали мінеральне добриво. Вчора теж дали селітру нітромофоску. Тобто з настанням тепла трава почне активно рости, зеленіти. І я думаю, що ті деякі місця, які без трави, вони затягнуться і поле буде виглядати набагато краще. Тому що після зими воно завжди таке, як немає тепла, то воно не дуже гарно трава росте.
Готувати стадіон до матчу ВРС Буковина розпочали ще декілька тижнів тому. На трибунах замінили 75 зламаних сидінь на нові. Вимили також роздягальні. Арену вже перевірили делегати зі столиці. Сьогодні ж була перевірка від Федерації футболу України, яка перевіряла в нас технічну документацію. Вони залишили задоволені, там практично все готово, щоб можна було починати цей календарний матч. Була нарада з службою безпеки, охорони, намітили, які мають бути проведені ще додаткові заходи в день проведення матчу. І перевірка на стан вибухотехнічної, щоб було все в порядку, щоб вибухотехніки перевірили приміщення стадіону. У вересні на гру з Буковиною прогнозують аншлаг. Принаймні, квитки вболівальники почали купувати та бронювати ще задовго до гри. Вболівальники їх дуже активно бронюють і забирають, бо вже реалізовано близько третини всіх квитків. Попри це є ще десь 500 заброньованих квитків, які ми тримаємо для членів клубу, які їх забронювали попередньо. І те, що я казав, що вже третина реалізована, це насправді в 10 разів більше, ніж ми реалізовували осінню в цей же період. Тому що сьогодні тільки середа, ще два дні до продажів, і вже немає такої великої кількості. Тому в день матчу їх можна буде купити з 12-ї години на стадіоні біля кас. Чи всім вистачить, тут я не однозначний, я не знаю. Ще раз нагадаємо, що гра ВРС Буковина відбудеться у суботу о 14-й годині. До слова, на цю гру завітає президент професійної футбольної ліги України Сергій Макаров. Іншим віп-гостем буде знаний вітчизняний спортивний журналіст, член виконкому Федерації футболу України Артем Франков. Якщо ж повернутися до стадіону «Авангард», то він цього тижня був в епіцентрі обговорення спеціальної комісії. Нагадаємо, що Рівнерада вже виділила 1,5 мільйона гривень на проект реконструкції. Ще 100 мільйонів впродовж кількох років чиновники обіцяють передбачити на власну реконструкцію. Про це кілька тижнів тому заявив міський голова. Зараз виділяємо 1,5 мільйона на проєктування стадіона і шукаємо проєктну організацію. Звертаюсь до всіх, хто зараз мене чує, виникли конфліктні питання по самій концепції стадіона. Легкоатлети пропонують замурувати центральний вхід і зробити їм оці дві об'єднавши трибуни велику спортзалу. Футболісти і інші спортсмени вимагають, щоб цього не робити, бо без центрального входу немає стадіона. Будь ласка, радьтеся, ви в своєму середовищі, громадськість, мені, в принципі, без різниці, аби було краще. Але мені це треба на протязі 2-3 тижнів зробити це. І ми плануємо виділити на будівництво цього стадіона 3 мільйони євро. Це посильні гроші для міського бюджету. Тоді від того відштовхуємося і проєктуємо. Я умовно кажу в євро, скажу чому. Щоб будуть мінятися курси, щоб ми не міняли. Ми зафіксували в євро. Це приблизно 100 мільйонів гривень зараз. Тож нині тривають попередні обговорення. Як вже було сказано, легкоатлети наполягають на тому, що центральний вхід потрібно замурувати, об'єднавши дві трибуни в єдиний 100-метровий манеж. Бажано зробити такий зал. Для чого? Це спортивно-здоровчий зал, який буде відповідати не тільки вимогам легкої атлетики. Це не є зал легкої атлетики, це є спортивно-оздоровчий зал. Тобто він трансформується в декілька залів. Очільник міської федерації футболу, присутній на засіданні, нічого проти такої ідеї не має. У нас є чудових 4 запасних, як їх зараз називають, виходи. Вони в занедбаному стані. Якщо ці входи, 4 входи, зробити в належний стан, то я підтримую це рішення, що там дійсно треба закрити оцей центральний вхід. У проєкті реконструкції стадіону, презентованому кілька років тому, великий легкоатлетичний манеж передбачався на 2-му поверсі. Тож на центральний вхід тоді ніхто не зазіхав. Щоправда, прогнозована вартість цієї реконструкції тягнула не на 100, а на 200 мільйонів. Причому при зовсім іншому курсі гривні. Однозначно відповідь надати, чи це можливо зробити, ми не можемо. Це буде при проведенні проєктних робіт робитися обстеження всіх цих несучих конструкцій. І проєктант буде резюмувати це все, чи можливо його зробити з пожежної точки зору, чи можливо зробити його з точки зору безпеки. Поки що члени комісії до конкретних пропозицій не дійшли. Вирішили ще раз зібратися безпосередньо на стадіоні. Футбольний клуб «Малинськ» став переможцем обласного меморіалу Володимира Шморгуна, що фінішував на запасному полі стадіону «Авангард». У фіналі «Малинці» переграли футбольний клуб «Садове» 2-0, а у півфіналі «Оржівський ОДЕК» 2-1. Щодо «Оржівців», то у них у підсумку бронза. У грі за третє місце команда Олега Шандрука у серії пенальті обіграла гощанський «Агат».
Це все-таки, я б не розглядав, що це турнір, на який ми зробимо ставку, тому що все, ми готуємося до офіційних змагань, які стартують 10 числа. Звичайно, завжди неприємно програвати, точніше не вигравати турнір, але я бачу дуже багато позитивних моментів в грі нашої команди, тому я без перспективи дивлюсь в майбутнє. Паралельно у парку Шевченка триває турнір з футболу пам'яті знаного місцевого тренера Леоніда Молчановського. У цьому меморіалі визначилися півфінальні пари. У суботу зустрінуться Крокус та Проторхобладнання, а також Горинь та Славія. Півфінали змагань відбудуться на запасному полі стадіону «Авангард», починаючи з 11-ї години. Хто ж стане переможцем меморіалу Молчановського, команди з'ясують у неділю. Чемпіонат рівноосколювої стрільби пройшов у тирі 4-ї спортшколи. У стрільбі з малокаліберної гвинтівки мірялися у влучності представники 18 команд. Кожна команда має бути, має мати 5 учасників, 5 спортсменів. Ну от якщо посудити по тому, що 18 команд по 5 учасників, то досить непогана кількість учасників набирається спортсменів. Надія Рудика захищає честь економіко-технічного коледжу. Дівчина вже 6 років займається стрільбою з пістолета, а от від стрільби з гвинтівки не в захопленні. Ну, пістолет набагато легший, а це у бабльожа лежать, це набагато важче, це більш нагрузка йде на руку. А пістолет ти ж стоїш, стріляєш, взагалі це дуже велика різниця. Ну і важко перші часи, а далі... Ну, спістувати легше, кажу наперед. Для студента МГУ Сергія Шолома стрільба – це хобі. Втім, він добре знає, як правильно поводитися під час змагань. Просто зібратися, лягти і виконати спокійно вправу. І все. У підсумку саме команда МГУ, за яку виступав Сергій Шолом, посіла перше місце. Нагадаємо, чемпіонат з кульової стрільби став черговим етапом спартакіади Рівного. І на сам кінець анонс. Ще раз нагадаємо, що у суботу на «Авангарді» буде футбол, «Верес» – «Буковина», початок о 14.00, а в неділю на запасному полі о 12.20 розпочнеться фінал меморіалу Леоніда Молчановського. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь «Телеспортом». До побачення, до нових зустрічей.